Вручення нагороди «Новус» на саміті ООН. Вітаю. У 1974 році Жак Фреско прийшов на шоу Ларі Кінга. У 74-му році. Ось як починалося це інтерв'ю. У мене в гостях видатний житель Майамі, доктор Жак Фреско. Я перерахую його заслуги. Він соціальний і промисловий інженер, проєктувальник, винахідник. У минулому консультант компанії Rotorcraft, керівник лабораторії наукових розробок у Лос-Анджелесі. Він створив і запатентував низку пристроїв від креслерських інструментів до рентгенівських установок, публікувався в архітектурному альманасі популярної механіки Saturday Review, служить технічним та психологічним консультантом у кіноіндустрії, член ВПС, відділу розробок в авіа. Базі Райтфілд. Розробив електростатичні системи захисту від обмерзання, спроєктував готове алюмінієве житло. А що в тебе в правах написано? Яка професія? Художник-конструктор. Жаку, ти соціальний інженер. Тебе не турбує те, що люди в Майамі кажуть, ніби Жак Фреско занадто випереджає свій час? Що твої думки? Що ми не готові до твоїх думок? Щось у цьому роді не хвилює? Мені здається, з цим зіштовхуються творчі люди в будь-якій сфері. Ні, не хвилює. Мені ніколи. Занадто багато всього важливого. Останні 85 років Жак Фреско дарував світу невтомні старання та працю, щоб створити краще майбутнє. Він заснував проєкт «Венера», який інтегрує науку та техніку у всеоб'ємну програму нового суспільства, покликану вирішувати проблеми людини та природи. Проєкт «Венера» пропонує систему, в якій автоматизація та технології розумно інтегровані в комплексну соціально-економічну структуру з однією метою – максимізувати якість життя, а не отримати прибуток. Нещодавно Жак Фреско відзначив свій 100-й день народження. Він не зміг приїхати, але зараз дивиться на нас у мережі. Пане Фреско, від імені всіх, хто тут зібрався, я дякую вам та вашій партнерці Роксані Медоуз за вашу місію, за невпинні дослідження, за неймовірні досягнення та безсмертну спадщину. Пане Фреско, ми наближаємося, ми вже майже готові до ваших передових думок. Ми наближаємося, і без вас ці зміни не настали б. Пропоную разом поаплодувати панові Жаку Фреско. Привітайте Хуліо, він прийме нагороду. Мені надзвичайно приємно, і я ціную цю престижну відзнаку за мою роботу в міському проєктуванні. Ці міста – частина більшої картини, якій я присвятив своє життя. Я мав на меті з'ясувати першопричини сучасних проблем і знайти їхнє вирішення. Я з'ясував, що в непотрібних стражданнях людей винен сам суспільний устрій. Це при тому, що в нас є технології та ресурси, потрібні для того, щоб змінити життя на краще. Жак пропонує нову комплексну соціально-економічну систему під назвою «Ресурсоорієнтована економіка», в якій засоби науки та техніки використовують для максимального підвищення якості життя всіх людей. Цей проєкт також увібрав у себе набір практичних цінностей, які дозволять людям краще розуміти наш зв'язок одне з одним та з природою. Одна з наших ключових ідей полягає у тому, щоб зробити земні ресурси спільним надбанням усіх людей на світі. Лише при розумному використанні земних ресурсів можна досягнути високого рівня благополуччя для людства по всьому світу. Будь-які компроміси лише продовжать проблеми, які ми бачимо сьогодні.
наше рішення включає в себе і системний підхід до архітектури, яка гармонує з природою. Усі міста проєктуватимуться з пріоритетом мінімальної витрати енергії, отриманої найчистішими і найдоступнішими технологіями. Зараз ми розпочали процес створення першого такого міста. У рамках нашої нової організації типу 501C3 під назвою «Ресурсоорієнтована економіка». Ми раді всім зацікавленим і охочим допомогти в створенні цього інноваційного міста. Зараз ми працюємо як проєкт «Венера» у Вінусі, у Флориді. Ми запрошуємо всіх дізнатися про цю позитивну альтернативу на сайті projektvenera.com. Дякуємо, що дали нам слово. Ще раз дуже дякую за цю нагороду. Від імені Жака Фреско та проєкту «Венера» дуже дякую. Це неймовірно надихає. Робота цих людей вражає.